Вболівальники на трибунах головної спортивної арени нашої держави в очікуванні виходу на поле учасників матчу. Другий тайм зустрічі. Відбірковий поєдинок чемпіонату світу 2002 року. Збірна України приймає збірну Білорусі. Після перших 45 хвилин гри рахунок на табло 0-0. Рахунок, який навряд чи може влаштувати нашу команду. Маю на увазі не тільки важливість поєдинку в зустрічі із суперником, який, як і збірна України, має однакову кількість очок по 6 в нашій 5-й відбірковій групі, а й зважуючи на ту інформацію, яку я щойно одержав від режисера нашої трансляції Миколи Рябова, він повідомив про те, що в матчі збірних Норвегії і Польщі сьогодні в поєдинку четвертого туру в нашій групі перемогу святкували польські футболісти. І таким чином команда Польщі, яка очолює турнірну таблицю, має вже 10 очок. У команд України і Білорусі поки що по 6, нагадую. Ну і команда Уельсу має 2 очки, стільки ж, скільки залишилося у команди Норвегії, 1 очко у Вірменії. Сьогодні у Вірменії саме зустрічаються збірні Вірменії і Уельсу. Там у першому таймі на 26-й хвилині рахунок було поки що не відкрито. Отже, футболісти збірної Білорусі і України на футбольному полі. Виходять і арбітри зустрічі. Давайте з них і почнемо знайомитися. Вірніше, нагадаю вам учасників матчу. Отже, арбітри. Хуан Антоніо Марін, суддя в полі. Його асистенти Антоніо Кардас Патерна і Рафаель Гереро Алонсо. Четвертий арбітр зустрічі, резервний, Віктор Естуніанс Торрес. Март Тармак, делегат ФІФА з Естонії, і Олексій Спірін, суддівський інспектор ФІФА, суддівський спостерігач Росія. Отже, у другому таймі з центру починають наші футболісти на ваших екранах, гравці яких і представляти немає потреби. Наші зірки Сергій Ребров і Андрій Шевченко. Андрій Шевченко і Сергій Ребров. Замін після перерви, здається, немає. Ну і нагадаю вам склади команд. Гості збірна Білорусі. В воротах перший номер Геннадій Тумілович. Другий Володимир Шумейко. Третій Сергій Яскович. Четвертий Андрій Островський. П'ятий Сергій Штанюк. Шостий капітан команди Сергій Гуренко. Сьомий Олександр Хацкевич. Восьмий Валентин Белькевич. Дев'ятий Андрій Мілевський, десятий Роман Василюк, одинадцятий Максим Ромащенко, Едуард Малафєєв, головний тренер збірної Білорусі, його асистент Валерій Стрельцов. Збірна України, в воротах перший номер Олександр Шовковський, другий Олег Лужний, капітан команди, третій Андрій Несмачний, четвертий Олександр Головко. П'ятий Владислав Ващук, шостий Юрій Дмитрулін, сьомий Андрій Шевченко, восьмий Сергій Попов, дев'ятий Артем Яшкін, десятий Василь Карташ, одинадцятий Сергій Ребров. Валерій Лобановський, головний тренер збірної України, його асистенти Леонід Буряк і Володимир Веремєєв. Положення поза грою зафіксував арбітр на лінії, піднявши прапорець. Атакою збірної України почався другий тайм. Кілька слів про те, як проходила гра у перші 45 хвилин. Десь хвилин 20 на полі точилася приблизно рівна боротьба. Атакували великими силами і білоруси. Наші відповідали і атаками масованими, і швидкими контратаками. А десь з 20-23 хвилини ініціативою вже досить міцно заволоділи підопічні Валерія Лобановського. Моменти гольові почали виникати біля воріт Геннадія Туміловича. Кілька шансів не використали. Кількома шансами, точніше сказати, не скористалися наші футболісти. І 0-0 за такого рахунку і почалася друга половина зустрічі. Зараз штрафний удар будуть виконувати українські футболісти. Біля м'яча Андрій Шевченко. Ось, здається, це точка Андрія Шевченка. Він забивав м'ячі приблизно з такої позиції, виступаючи і за київське «Динамо», і нині граючи за італійський клуб «Мілан». Звичайно, солідна стінка, от в ній вже 6 гравців збірної Білорусі. Поруч із Шевченком праворуч Артем Яшкін.
Яшкін пробив, влучив у стінку білоруських гравців, і від неї саме м'яч виходить за межі поля на кутовий. Той же Артем Яшкін буде виконувати удар з кутової позначки. Арбітр зустрічі Марін, іспанець. Можуть бути до його дій нарікання після першого тайму? Ну, навряд чи. За великим рахунком навряд чи. Юрій Дмитрулін. Ні, перехопили м'яч білоруси і йдуть в контратаку. Діагональна передача на правий фланг. Тут набирає швидкість Роман Василюк. Єдиний форвард, номінальний у складі білоруської команди, як безкомпромісно до останнього вів боротьбу за м'яч із Андрієм Несмачним. І ви бачили, це призвело до того, що білоруси саме водили м'яч із-за бокової лінії. Тут чітко діє Максим Ромащенко у відборі. Ну і, здається, все для білорусів закінчилося, хоча вони намагаються пресингувати. Пресинг і порушення правил. Неправий був Володимир Шунейко. Сьогодні десь 1075 на трибунах Олімпійського. Болівальники прийшли підтримати у відповідальний момент збірну України. Ну і скажу про те, що сьогодні, десь за годину до початку зустрічі, на Майдані Незалежності розпочався фан-парад такий своєрідний. Хрещатиком покотилася фан-хвиля. В її лавах були оркестр, гурт чарівних барабанщиць, динамівський фан-балет, київські байкери, учні циркового училища, юні футболісти, представники фан-клубів із багатьох міст України та інші. А над головами учасників фан-параду пропливли величезні футболки гравців збірної України на чолі з улюбленим рудим соняшником. До цієї яскравої і веселої ходи приєдналися прихильники ідей нещодавно створеного молодіжного футбольного союзу України, та й просто вболівальники. Фан-хвиля докотилася до Олімпійського, там вона зустрічала і бурхливо вітала гравців збірної України. Ну а ще виявила гостинність до президента ФІФА Йозефа Блаттера, який, як ви знаєте, перебуває зараз з візитом в Україні, знаходиться, звичайно, в ложі для почесних гостей разом із президентом нашої держави Леонідом Кучмою і президентом Федерації футболу України Григорієм Суркісом. Блаттеру було вручено іменну футболку, шарф української національної команди. Ну а з свого боку Федерації футболу України було представлено Зепу Блаттеру створений молодіжний футбольний союз України. Це те, що передувало цій зустрічі. Ну, рахунок на табло, нагадаю, на четвертій хвилині другого тайму поки що 0-0. М'ячем білоруські футболісти вдало комбінують. Ромащенко у штрафному майданчику, і там Юрій Дмитрулін віддає м'яч назад на Владислава Ващука. Той сильним ударом спрямовує м'яч вперед на Сергія Риброва, який був в оточенні двох суперників, які вийшли переможцями в боротьбі за м'яч. Сергій Яскович на лівому фланзі помиляється при передачі. Ну, власне, тут не очікував, можливо, партнер Ясковича, який впав в простій ситуації і не зумів заволодіти м'ячем. Тренери нашої команди. Є ще 40 хвилин у підопічних Валерія Лобановського для того, щоб вирвати перемогу у матчі, який дуже-дуже важко складається для нашої команди. Незважаючи на деяку перевагу у першому таймі, на кілька моментів створених біля воріт Геннадія Туміловича, рахунок поки що не змінюється. 0-0. Роман Василюк не зумів продовжити атаку, не дочекавшись підтримки партнерів. І от уже Андрій Несмачний віддав м'яч назад на Владислава Ващука. Одержав передачу у відповідь. Залишається м'яч у наших футболістів. Андрій Шевченко набирає швидкість, сам іде вперед. Він в оточенні трьох суперників, залишає м'яч партнерові. І що зробить Сергій Ребров? Пас вперед на того ж таки Андрія Шевченка, який вже очікував м'яч поблизу воротарського майданчика білорусів. Андрій Шевченко на ваших екранах. Знову наші футболісти в атаці. Неточна передача. Всі футболісти, за виключенням Олександра Шовковського, зараз на половині поля збірної Білорусі. Положення поза грою у Андрія Шевченка. Наша збірна, ви певно знаєте, невдало стартувала у відбірковому турнірі,
п'ятій групі поразкою ось на цьому стадіоні, на цьому полі від команди Польщі. 2 вересня минулого року 1-3. А потім 2 перемоги у Вірменії на виїзді з рахунком 3-2. І у Норвегії над командою господарів поля 1-0. Отже, 6 очок. Сьогодні конче потрібно було б записати до свого активу іще 3 очка. Обов'язково. Адже завдання незмінне у нашої команди – виграти перше місце і потрапити до фінальної частини Чемпіонату світу 2000 року. А поляки розігралися в нашій групі. В 4 матчах вже 3 перемоги, лише 1 нічия і 10 очок. Зрозуміло, що основна боротьба ще попереду. В наступному турі, у 5-му турі, збірна України 28 березня зіграє з командою Уельсу на виїзді, а поляки прийматимуть відносно несильну команду Вірменії. Білоруси гратимуть із норвежцями гратимуть у Мінську. Ну от повідомлення про те, що після першого тайму в матчі команд Вірменії і Уельсу рахунок 1-1. Капітан білорусів Сергій Гуренко вів м'яч із забокової, зігравши із Володимиром Шунейком і одержавши від нього передачу у відповідь. Пас вперед, передача в боротьбу, яка завершується перемогою наших футболістів в цьому ігровому епізоді. Ну от зараз великою кількістю ведуть боротьбу за м'яч поблизу центрального поля обидві команди. Артем Яшкін включає до атаки Олега Лужно. Можна подавати. Низом передача. Білоруси перехопили м'яч. І ось довгий пас вперед. М'яч виходить за межі поля. До Валентина Белькевича м'яч не потрапив. І Андрій Несмачний вів м'яч із-за бокової лінії. Несмачний помилився, але там уже боровся за м'яч Василь Кардаш. Передача на Романа Василюка. Олександр Шалковський. Напередодні матчу Едуард Малафєєв говорив, що стартова тактична схема розстановки його гравців, гравців його команди, буде така. 5-5. Ну, щось нове. А далі ще новіше. При приході в атаку, сказав Малафєєв, відбудеться трансформація 7-3. А захищатися білоруси будуть за схемою 10-0. При зриві атаки всі, без виключення футболісти, повинні відходити назад і встигнути перебувати за лінією м'яча. Зараз Андрій Шевченко завершував атаку збірної України на місці Геннадій Тумілович. Ну, от говорячи про таку тактику своєї команди, мені здається, іронізував журналістами, можливо, жартував Едуард Малафєєв. Тощо. Для того, щоб всі, без виключення футболісти, опинялися за лінією м'яча, втративши його, то тут, я не знаю, які треба фізичні кондиції мати, щоб так діяти упродовж 90 хвилин. А це у повторі епізод, коли рвався до м'яча Андрій Шевченко. В боротьбі за м'яч із двома захисниками зумів таки пробити, але не сильно Андрій, і м'яч став здобиччю, не знаю, легкою чи ні, але все-таки голкіпера білорусів Туміловича. Прикрив ближній кут своїх воріт Геннадій і зреагував на несильний удар Андрія Шевченка. Ще одна передача на нашого форварда Андрія Шевченка. Не знаю, можливо, для посилення атаки збірної України Валерій Лобановський випустить на поле Андрія Воробея. Він в запасі. На жаль, десь тиждень тому не зовсім добре почувався Андрій Воробей. У нього була простуда. Ну, потім уже тренувався в останній групі. Ну, це і не передача Василя Кардаша, і не удар. Якби удар, то сильніше треба було б бити. Можливо, спробувати дійсно підкрутити в самий кут воріт збірної Білорусі. Ну, а зараз Олександр Шовковський вийшов, ризикуючи, щоправда, далеко з воріт, із свого штрафного майданчика, і потім уже зіграв як польовий гравець. Наш голкіпер з м'ячем.
Нагадую, шановні друзі, що генеральний спонсор національної збірної команди України – відкрите акціонерне товариство «Укртелеком». А офіційний спонсор відбіркових матчів Чемпіонату світу 2002 року – торгова марка «Чернігівське пиво». Офіційний спонсор національної збірної команди України – компанія «Samsung Electronics». Тринадцять хвилин позаду у другому таймі. 0-0, нагадаю, поки що в матчі збірних України і Білорусі. Артем Яшкін. Владислав Ващук. Праворуч, на вільного там Олега Лужного. Одразу перед Лужним виріс суперник. Лужний зіграв із Дмитруєним. Довга передача вперед на Сергія Риброва. М'яч підхопив Сергій Попов. Щоправда, досить швидко і втратили наші футболісти м'яч. Валентин Белькевич на лівому фланзі. Сам поки що просувається вперед. Збірні України і Білорусі зіграли два товариських матчі. Перший відбувся 28 жовтня 92 року. Тоді на виїзді наша команда зіграла в нічию 1-1. Це був перший матч збірної Білорусі після розпаду Радянського Союзу. Ну а потім поєдинок на цьому полі у Києві 25 травня 94 року. Перемога нашої команди 3-1. Збірна України в атаці. Яка неточна передача. Хоча м'яч залишається у збірної України. Артем Яшкін. М'яч виходить за межі поля. Що скаже арбітр? М'яч вийшов за межі поля, але від кого? Від нашого футболіста чи від захисника збірної Білорусі? Кутовий будуть подавати зараз підопічні Валерія Лобановського. Артем Яшкін. Сергій Попов, пас назад, удар. Неточний удар. Це був, звичайно, удар в поворотах. 15 хвилин зіграно у другому таймі. 0-0, нагадую, рахунок поки що в матчі збірних України і Білорусі. Гуренко. Точно зіграв на Хацкевича. Хацкевич, перебуваючи в умовах ігрового цейтноту, все-таки зробив передачу точно на Валентина Белькевича, але у Белькевича відібрали м'яч наші футболісти. Артем Яшкін. Василь Кардаш одержав передачу від Яшкіна. Ну, можна зважити, звичайно, те, що чемпіонат в Україні вже набирає свого розгону у другому колі. Можна було б передбачити, що наші футболісти повинні б мати кращі фізичні кондиції, ніж їх суперники. Але ми говорили про те, що у складі збірної Білорусі чимало легіонерів, і вони саме і складають кістяк збірної національної. І також, як пересвідчилися вже, білоруські футболісти також демонструють сьогодні неабиякі фізичні якості, фізичні кондиції. Кардаш одержав передачу від Шевченко, війшов в штрафний майданчик, упав наш півзахисник. Арбітр показує, що порушення правил не було. Юрій Дмитрулін. Олег Лужний. Вільняч із-за бокової лінії, капітан нашої збірної. Впав Андрій Шевченко. Арбітр був поруч із цим ігровим епізодом. Арбітр зустрічі та й боковий підняв прапорець, фіксуючи порушення правил в боротьбі за м'яч із Андрієм Шевченком. Штрафний. Можливо, зараз дасться нашим нарешті відкрити рахунок в матчі. Конче потрібен гол. Сергій Гуренко. На мій погляд, найяскравіший гравець ось у цьому складі. Ну,
не беручи до уваги, звичайно, Белькевича і Хацькевича. Серед решти гравців саме от капітан команди Сергій Гуренко. Він діє на місці правого півзахисника, часто і центр зміщується. Встигає відходити назад, допомагаючи своїм захисникам. Попередній епізод, коли Василь Кардаш увірвався в штрафний майданчик суперників, впав, ну, навряд чи тут можна говорити про те, що був пенальті, було порушення правил. Владислав Ващук. Перед білоруською збірною, як і перед командою України, стоїть максимальне завдання – виграти груповий турнір, відбірковий турнір і потрапити до фінальної частини Чемпіонату світу. Ну, ми знаємо, що і Лобановський, і Малафеєв – максималісти, і вони завжди перед своїми підопічними ставлять саме максимальні завдання. Попри зараз тут заміна перша у складі збірної України. Андрій Воробей міняє Сергія Попова. Отже, замість півзахисника у гру вступає форвард Андрій Воробей, дуже результативний футболіст. От так палко вітають вихід на поле Андрія Воробея вболівальники на трибунах. Дійсно, Воробей на високому рівні провів попередні матчі в складі збірної України. Насамперед це стосується поєдинків у Вірменії та Норвегії. Його голові передачі на Андрія Шевченка всі добре пам'ятають. Василь Кардаш пас назад. Кардаш атакував Белькевич, і тому Василь змушений був віддати пас в лінію захисту своєї команди. Яшкін і Гуренко боролися за м'яч. Гаряче на трибунах, надто гаряче. Та, власне, і на футбольному полі така ж атмосфера. Незважаючи на те, що у Києві лише плюс 4 градуси зараз. Отже, перша заміна в зустрічі. Під 17 номером у гру вступив Андрій Воробей. Жодної заміни поки що не робив Малафеєв. Зрозуміло, що Воробей буде висунутий на вістрі атаки нашої команди. Можливо, дещо з глибини поля атакуючі дії підтримуватимуть Шевченко і Воробей. І Ребров. Яшкін молодець. Вступив в боротьбу за м'яч. Порушення правил попередження буде. Атака суперника ззаду була. Валентин Белькевич не правий. Поруч і Андрій Островський. Отже, попередження гравцю під четвертим номером Андрію Островському, який збив з ніг нашого півзахисника Артема Яшкіна. Розіграли цей епізод, цей штрафний удар наші футболісти. Несмачний пас на Яшкіна, на Дмитруліна. Там і Андрій Шевченко боровся за м'яч, але з м'ячем уже Олександр Хацкевич. Валентин Белькевич. Точна передача на Сергія Гуренка. Знову Валентин Белькевич. Вільний лівий фланг. Не зовсім зручну передачу на Андрія Мілевського робив Белькевич. Але там нікого не було із наших футболістів. Біля штрафного майданчику перебував Олег Лужний. А півзахисники були в центрі і на лівому фланзі нашої команди. Максим Ромащенко наважився на удар з далекої відстані. 22 хвилини зіграно у другому таймі. Зовсім небагато вже часу залишається у нашої команди для того, щоб виконати завдання, яке перед нею сьогодні стоїть. Обов'язково здобути перемогу. Активно в останні хвилини. Та, власне, як і весь матч, діє Артем Яшкін. Він постійно у грі. От зараз Андрій Островський показує, що не треба просити штрафний удар. Красномовним жестом, звертаючись до нашого півзахисника. Корпусом прикрив м'яч Островський, і той вийшов за межі поля. Потім вже був удар від воріт.
Сергій Ребров. Обіграв Ромащенка. Ребров, передача, але положення поза грою фіксують арбітри у Андрія Шевченка. Арбітри, я маю на увазі, як той, що в полі Марін, так і той, що підняв прапорець. Рафаель Гереро Алонсо, асистент головного арбітра зустрічі. 43 роки Маріну, 16 років він є арбітром. Ну і кілька матчів в Лізі чемпіонів, національних збірних він обслуговував. Зокрема, ми пам'ятаємо поєдинок в Лізі чемпіонів у Мариборі. Марібор, Динамо Київ. Тоді динамівці виграли поєдинок, який обслуговував саме цей арбітр. Ну, це інформація, власне, ніякої, мабуть, ніякого підтексту мати не може. Андрій Шевченко. Ні, не вдалося нашому форварду заволодіти м'ячем. І зараз уже в атаці наші гості. Що вдало комбінують. Ромащенко з м'ячем. Намагається звільнитися з-під опіки. Контратака збірної України. Неточна передача. Олександр Хацкевич. Сергій Яскович. І Володимир Шунейко. Переводить м'яч на правий фланг. Тут Валентин Белькевич. Праворуч Гуренко чекає від нього передачі. Як зараз неординарно зіграв Валентин Белькевич, зробив передачу на 11-метрову позначку і ледве там не заволодів м'ячем Роман Василюк, який відгукнувся на цей пас. Юрій Дмитрулін. Андрій Шевченко. В центрі Воробей. І Андрій Островський віддає м'яч своєму голкіперові. Дмитрулін. Лужний відкрився на правому фланзі. Дмитрулін не зрозуміло ні для кого зараз зіграв. Ну, якщо білоруси мають непогані шанси нарешті пробитися до фінальної частини, хоча ще дуже завчасно говорити про це, але все-таки, зважаючи на те, що білорусів 6 очок вже є, гадаю, що варто нагадати, як невдало ця національна збірна виступала у відбіркових турнірах чемпіонату Європи двічі, чемпіонату світу. Двічі останні місця посідала ця команда. Ну і один раз у відбірковому турнірі чемпіонату Європи 96 була четвертою. Але це все в минулому. Зараз підопічних Малофєєва непогана гра, в чому ми пересвідчуємося і спостерігаючи за поєдинком ось на НСК Олімпійський. Хороша команда, чимало вправних виконавців, можливо і не зірок таких, як Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Олег Лужний у нас, але все-таки маючи таких футболістів, як Гуренко, Белькевич, Хацкевич, дійсно можна ставити і, можливо, вирішувати складні завдання. Андрій Несмачний був з м'ячем. Валентин Белькевич неправий, штрафний удар. Зауваження, поки що усне зауваження з боку Антоніо Маріна. Фінт несмачно і діє Белькевича. Белькевич був у статичному становищі, тому нічого йому не залишалося, як порушити правила. Виправити нашого захисника він не міг уже, не мав можливості. Геннадій Тумілович. Удар виконав в поле, а це повтор попереднього епізоду, коли штрафний розіграли наші футболісти. Артем Яшкін. Яка відчайдушна боротьба. І все більше і більше порушень правил. І ось іще одне попередження цього разу Сергію Ясковичу. Вже дві жовті картки в пасиві білоруської команди. Юрій Дмитрулін на ваших екранах. Олександр Головко привів м'яч праворуч на Олега Лужного.
Василь Кардаш, його атакує Максим Ромащенко. Кардаш звільнився з-під опіки суперника. Зіграв на Лужного. Той на Дмитруліна. Пас у штрафний майданчик, надто просто зіграв Дмитрулін. І цей хід його розгадали суперники. Ну, здається, про атаки, контратаки білоруси вже не думають. Велика ігрова і територіальна перевага української команди. Суперники всім складом захищаються, але поки що всі ці атаки, всі ці намагання наших футболістів до успіху не призводять. 28 хвилин зіграно у другому таймі. Олександр Хацкевич, пас у боротьбу. Мечем уже українські футболісти. Юрій Дмитрулін, Артем Яшкін, Андрій Шевченко. Поруч із Шевченком Несмачний. Несмачний наблизився вже до штрафного майданчика. Буде удар чи ні? Нарешті удар по воротах. Василь Кардаш бив, прикритий був Геннадій Тумілович, але все-таки зреагував на цей удар. Бив Василь Кардаш. Він зараз на ваших екранах, наш півзахисник. Дивимося у повторі цей епізод. Двома захисниками був прикритий Тумілович. Василь Кардаш. Андрій Шевченко. Ні. Не вдалося увійти штрафний майданчик нашому форварду, штрафний майданчик суперників. Це Валентин Белькевич. Олександр Кацкевич. Гуренко. Зіграв у стінку із Кацкевичем і перевів м'яч в центр. Пішов перед Сергій Яскович. Широким фронтом атакують білоруси, але невеликими силами. Мілевський на лівому фланзі. Заміна у складі збірної Білорусі. Поки ви дивитеся повтор попереднього епізоду, скажу, що у складі збірної Білорусі під 15-м номером на поле виходить Андрій Лаврик. Міняє він Максима Ромащенка. Андрій Лаврик, гравець захисної лінії. Виступає він, щоправда, він значиться лише у складі московської команди «Локомотив», але не виступає, принаймні, у цьому чемпіонаті. А загалом у складі збірної Білорусі Лаврик проводить свій 18-й поєдинок. Ну, посередній показник, якщо сказати, що Горенко вже проводить свій сьогодні 45-й матч, Белькевич 34-й, ну і так далі. 32-га хвилина другого тайму, 0-0 поки що у матчі збірних України і Білорусі. Сергій Гуренко з м'ячем. От на якийсь час, хвилину другу, на половині поля нашої команди білоруси комбінують з м'ячем Яскович. Валентин Белькевич. М'яч виходить за межі поля на кутовий. Це вболівальники збірної Білорусі. Їх тут, за свідченням представників компанії УФІ, десь близько 3000. Значно більше вболівальників нашої команди. Загалом НСК «Олімпійський». Бо, певно, знає, поміщує 82 100 місць. От зараз прикрий момент для нашої команди. Поки що у меншості продовжують поєдинок українські футболісти. Валентин Белькевич виконав кутовий. Якось незрозуміло, далеко за межі штрафного майданчика відправив Белькевич. Контратака збірної України, але з м'ячем уже білоруські футболісти. Яскович грає назад.
на Штанюка. От якби такий піднесений настрій уболівальників був і після фінального свистка. А це значить, потрібна єдина умова, щоб наша команда вирвала. Тільки так уже, мабуть, можна говорити перемогу в цій дуже напруженій зустрічі. Гідний суперник у нашої команди – команда Білорусі. Андрій Несмачний. Довга передача на Андрія Воробея. Воробей, проти нього діє Сергій Штанюк. Пас адресувався Андрію Шевченку, але надто не точно. Олег Лужний невдало прийняв м'яч, і тепер білоруси будуть водити м'яч із-за бокової лінії. Зробив це Андрій Мілевський. Артем Яшкін. Зараз, певно, буде заміна у складі збірної України. Вимушена друга заміна. Олег Лужний веде вперед своїх товаришів по команді. Капітан збірної України. От з цієї точки він буде виконувати штрафний удар. І 14-м номером у гру готується вступити Анатолій Тимощук. Отже, Тимощук уже увійшов у гру. Гравець середньої лінії. Олег Лужний виконує штрафний. Навісна передача. Яке скупчення гравців у шахтовому майданчику збірної Білорусі. Ну що ж, на жаль, Юрій Дмитрулін не зміг продовжити поєдинок. І його замінив Анатолій Тимощук. Вимушена заміна, викликана травмою гравця. Лужний одержав передачу від Ващука. І втратили м'яч наші футболісти. Василюк. Сам іде вперед, не чекаючи підтримки партнерів. Василюк дуже результативний футболіст. Є в чемпіонаті Білорусі. Ну, один м'яч на його рахунку і у складі національної команди. Хоча проводить цей 22-річний форвард лише сьомий поєдинок за збірну своєї країни. Андрій Шевченко на ваших екранах. Поки що не вдається Андрієві, як і його партнерам, відзначитися в цій зустрічі. Тридцять сьома хвилина другого тайму. 0-0, нагадую, в матчі збірних України і Білорусі. Андрій Шевченко. Сам пішов вперед, його атакує Островський. Шевченко на майданчику. Небезпечно! І в останню мить все-таки білоруси вибивають м'яч з лінії вже воріт, які залишилися порожніми. Володимир Шунейко. Здавалося, вже все. М'яч зараз перетне лінію воріт Геннадія Туміловича, але ні. Володимир Шунейко встиг підставити ногу під м'яч. Василь Кардаш, пас в район 11-метрової позначки. Звідти білоруси вибивають м'яч за межі поля. Черговий кутовий. Дивимося у повторі. Боротьба за м'яч Шевченко і Островський. Шевченко вже обіграв Островського, пробив м'яч, влучив в руку Туміловичу, потрапив знову-таки до Андрія. Андрій вже бив порожні ворота, і саме звідти Шунейко виніс м'яч. Прикро для нас. Олег Лужний. Передача в штовний майданчик. Небезпечно. Удар по воротах Андрія Шевченка. М'яч залишається у Андрія. Ворота порожні. Там уже немає голкіпера. І вперед йде Андрій Лаврик. Контратака білорусів. І небезпечно.
Василюк, удар по воротах. Зітхнемо з полегшенням. Так у футболі трапляється. Упродовж однієї хвилини одна команда мала два моменти, щоб забити гол. Контратака, і ледве м'яч не опинився у воротах команди, яка атакувала. Андрій Шевченко. Блок суперники обіграв. Передача на Сергія Риброва. Буде кутовий. Який напружений поєдинок. Артем Яшкін буде виконувати кутовий з правого флангу. Підкотрив м'яч. Знову Яшкін з м'ячем. Тимощук б'є, влучає в захисника. Поквапився із завершенням цієї атаки Анатолій Тимощук. Було кілька інших, більш, можливо, ефективних продовжень для атаки. Ну, вирішив пробити Анатолій Тимощук. Знову Анатолій Тимощук робить передачу на правий фланг на Олега Лужного. Навісна передача надто сильно, але Андрій Воробей дістав м'яч. Тимощук грає на Яшкіна. То відверто збивають з ніг. Штрафний удар. Знову точка Андрія Шевченка. Я сказав знову, але пригадуємо, що з цієї позиції в аналогічній ситуації штрафний виконував Артем Яшкін і влучив тоді в стінку білоруських гравців. Можливо, зараз Андрій таки проб'є. Дивимося в повторі цей епізод. Сергій Гуренко затоптав Артема Яшкіна, а потім ще й штовхнув його в спину. Ні, треба відійти на 9 метрів в стінці білоруських гравців. Андрій Шевченко виконує штрафний. Надто сильно і надто неточно. Позаду 40 хвилин ігрового часу у другому таймі. Ще приблизно 5 і скільки там 2-3 хвилини, які обов'язково додасть арбітр зустрічі. Повтор попереднього епізоду. Удар у Андрія Шевченка із штрафного не вийшов. Вийшов, але не таким, яким хотілося б, щоб він був цей удар. Шумнейко. Андрій несмачний. Білоруси будуть вводити м'яч із-за бокової лінії. Дві заміни Валерій Лобановський зробив. Нагадаю, що вийшли на поле Воробей і Тимощук. Друга заміна була вимушеною. Зазнав травми Юрій Дмитрулін. В запасі залишилися, нагадаю, Левицький голкіпер, польові гравці Грановський, Федоров, Коновалов і Милащенко. Ну, навряд чи ще будуть заміни в ті хвилини, що залишилися у складі нашої команди. Сергій Гуренко обігрує Андрія несмачно, входить у штатний майданчик, небезпечно. Передача, треба виносити м'яч. Ну, там значно більше наших футболістів. Можна не виносити, як вони і грають зараз. Все логічно. Передача точно на Сергія Риброва. Ребров обігрує двох суперників. Правий фланг вільний. І саме там опиняється з м'ячем Олег Лужний. Арбітр показує, що було порушення правил у штрафному майданчику, але з боку нашого футболіста. Сергій Рибров був неправий, за що і одержав попередження. Втративши вже м'яч, вірніше, Рибров не дотягнувся до м'яча. І потім, аби вже зірвати можливу контратаку швидку суперників, зачепив ззаду захисника збірної Білорусі. Андрій несмачний з м'ячем.
Сергій Гуренко. Володимир Шунейко. Неточний пас. Владислав Ващук з м'ячем. Чергова атака збірної України. Артем Яшкін. Потужний удар. Неточно. Оце була передача Олега Лужного, і там ви бачили, як порушив правила Сергій Ребров. В атаці збірна України, до Андрія Шевченка не потрапив м'яч, а потім уже захисники білоруської команди винесли м'яч за межі поля. Андрій Воробей на ваших екранах, а Артем Яшків вів м'яч за бокової лінії. Анатолій Тимощук підготувався до удару, а пробив не точно. Удар від воріт буде виконувати Геннадій Тумілович. Поспішати він не буде. Час зараз однозначно грає на команду Едуарда Малафєєва. Щоб там Малафєєв перед грою не говорив про те, що його підопічні будуть битися тільки за перемогу. Гадаю, якщо матч завершиться в нічию, це буде успіх його команди, команди Малафєєва. Нашій збірні потрібна перемога. Небагато часу, але він іще є для того, щоб все-таки досягти мети, яка, ну, верніше, не мети, завдання, яке стоїть в цьому матчі перед підопічними Валерія Лобановського. Виграти поєдинок. Мілевський. Передача на лінію штрафного майданчика збірної України. Наші футболісти з м'ячем. Василь Кардаш. Звичайно, дуже багато сил було віддано в боротьбі. Боротьбі в цій зустрічі, швидкості в останні хвилини вже не ті, але що поробиш, треба битися до останньої секунди матчу, до фінального свистка. Владислав Ващук. Сергій Ребров. Розвернувся Ребров, пас на Воробея, удар головою, поруч із стійкою пролетів м'яч, і удар від воріт буде виконувати Геннадій Тумілович. Повтор цього епізоду, удар Воробея. На всякий випадок, прикриваючи дальній кут своїх воріт, кинувся на м'яч Тумілович. В атаці Шевченко. Удар. Удар. І на місці голкіпер знову збірної Білорусі. Уже резервний арбітр зустрічі підняв міні-табло. На ньому було запалено трійку. Отже, 3 хвилини до завершення матчу в Києві, в якому, нагадаю, у відбірковому матчі в 5-й групі зустрічаються національні збірні України і Білорусі. Поки що 0-0. Невпинні атаки нашої команди. Артем Яшкін, пас вперед. Цим складом, за виключенням, за винятком тільки Шовковського, атакують наші футболісти. І ще один удар, і знову м'яч пролітає повз ворота. Вище них Артем Яшкін виконував цей удар. Отже, приблизно 2 хвилини вже залишається до фінального свистка. Я хочу повідомити вам, шановні друзі, що трансляція цього матчу була організована Національною телекомпанією України. Режисер трансляції Микола Рябов, провідний оператор Андрій Степаненко, звукорежисер Володимир Волощенко, редактори Володимир Кардаш і Сергій Савелій, технічні координатори Віктор Селезень, Леонід Пієвський. Ну, забили б зараз би під акомпанемент цих прізвищ, що я називаю, наші футболісти. Ні, знову не вдалося. Продюсери трансляції Олександр Персіянов, Валерій Ніконенко і Валерій Костінов. Коментатор Олексій Семененко. І всі ми, як і ви, шановні друзі, сподіваємося вже на диво, що в ті кілька секунд, можливо, в ту хвилину, що залишилося до фінального свистка, наша команда зуміє таки забити переможний гол. Поки що з м'ячем був Василюк, недовго, і ще одна атака збірної України. Можливо, остання чи передостання. Олег Лужний.
по сталіні штрафного майданчика. Білоруси звідти вибивають м'яч. Ні, і нашим не вдалося перехопити. Валентин Белькевич. Роман Василюк. Поруч з ним Олександр Головко. Василюк віддає м'яч Белькевичу. Ну і такий спосіб білоруси виграли кілька секунд. Такі важливі для них. І цієї миті пролунав фінальний свисток арбітра зустрічі Хуан Антоніо Маріна, який сповістив про те, що відбірковий матч чемпіонату світу 2002 року у Києві, в якому зустрічалися збірні України і Білорусі, приніс нульову нічию. Нам залишається лише побажати збірній України перемог у наступних поєдинках і на цьому попрощатися з вами, шановні друзі. На все добре.